Фігуранти гучного скандалу повертаються на державні підряди. А саме один із розробників схеми Свинарчука-Гладковського. Невже людина, якій висунули підозру у розкраданні бюджетних коштів, знову буде постачати товари в «Укроборонпром» за завищеними цінами? Деталі розкаже Євген Куксін. А що там, Свинарчук? Ще декілька років тому це питання цікавило ледь не усю країну. Пригадуєте скандальне викриття, як син, на той час заступника секретаря РНБО Олега Гладковського, разом із партнерами організували схему ввезення деталей для оборони контрабандою з Росії і потім за завищеними цінами продавали їх державі? Ті, хто буде красти в армії, руки повідрубати. Олег Гладковський, якого ще називають Свинарчуком, постав перед судом і навіть трохи побув у СІЗО, поки не вийшов під заставу. Буду захищати свою честь і гідність. Тривають суди і по сину Ігоря Гладковського. Якщо в медичній масці ви його, напевно, не впізнали, то відомий він ось цими кадрами. Щоб вже точно не промазати по цілі, всюди у розслідуванні фігурує і моя скромна персона. Тим часом ще одного фігуранта справи Віталія Жукова днями помітили не в прокурора і навіть не в суді. Ось він на спільному брифінгу із директором державного «Укроборонпрому». Це те, що дуже потрібно для Збройних сил. Жуков представлений як керівник компанії, яка займатиметься розробкою нового боєприпасу для армії. Міністерство оборони чекає і чекає, коли ми зможемо заповнити необхідну потребу. Після презентації голова концерну Юрій Гусєв із посмішкою тисне руку фігуранту справи розкрадання армійських грошей. Дякую. Жуков не лише фігурував в скандальному розслідуванні. Завтра ОВ будет проводить совещание. Прошу тебя попросить ОВ поднять вопрос о том, что БТР-3 нужно и так далее. Это очень важно. В курсе, сказал. Не ссыте. Мерсі. Детективи НАБУ вручили йому підозру по справі в ухиленні від сплати податків на суму майже 50 мільйонів гривень та легалізації цих грошей. Водночас сьогодні в «Укроборонпромі» не бачать причини, аби не співпрацювати з фігурантом справи Свинарчука. Концерн не має жодного рішення суду або юридичних підстав, які б забороняли «Укроборонпрому» вести перемовини або укладати контракти з компанією «Вектор В» та її керівником. Справа в тім, що кримінальну справу проти Жукова було закрито цієї весни. Офіційне трактування – закінчення термінів давності притягнення до відповідальності. Хоча ще минулого місяця двоє фігурантів справи пішли на угоду зі слідством і визнали свою вину. За даними порталу «Слово і діло», вони зізналися, що Жуков – один із розробників схеми постачання товарів в «Укроборонпром» за завищеними цінами. Виходить, гучний скандал корупції в оборонній сфері закінчується тим, що фігуранти цього ж скандалу повертаються на державні підряди. І ми готові будемо забезпечувати совместними силами нашого оборонного сектору. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретах. Знає в буднях тільки на 2+2.